Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Розпочнемо розглядати головних представників середньовічної схоластичної філософії. Початок схоластичної філософії пов'язують з ім'ям Еріугена. Еріугена жив у 810-877 роках. Він ірландець, жив у Франції, при дворі Карла Лисого. Головний його твір – трактат про розподіл природи. Ідеї Еріугена були засуджені як єретичні. Онтологічні погляди та уявлення Еріугена викладені в його основному творі про розподіл природи. У цьому творі автор розглядає чотири рівня буття. Перший рівень – природа, яка не створена, але творить. Йдеться про Бога, який є найдосконаліший та неосяжний. Другий рівень буття – природа створена і творяща. Це божественний розум або логос, або всевидіння Бога, в котрому міститься архетип всіх речей. У світлі божественній визначеності всяка твар вічна. Усе, що в ньому залишається завжди, це вічне життя. Усе, що розташоване у просторі та у часі, мінливе та спадаюче. Причинами всього сущого визнаються моделі, які творить Святий Дух. Моделі та архетипи множені та різні лише для нас, але не для Бога. Природа створена, але не творяща. Це третій рівень буття. Це світ, створений у просторі і в часі, але іншого світу вже не існує. Світ, створений Богом, є його виявлення. Чуттєвий множений його аспекти є вираження перворідного гріха. Четвертий рівень буття – природа не створена і не творяща. Це знову Бог, остання межа у зворотному русі. Покликання людини з моменту її виникнення – уподобатися Сину Божому, який втілився, щоб вказати шлях назад, який має свої фази, спочатку розпад тіла на чотири елементи, потім воскресіння його у славі, розпад тілесної людини, все перебуває в Богові, а Бог в усьому. Гносеологічні позиції Еріугена характеризуються синтезом чуттєвих, раціональних та ірраціональних у значенні трансцендентних шляхів, форм, методів та засобів духовного освоєння світу. Методологічні орієнтири Еріугена пов'язані із обґрунтуванням буття Бога. Земний устрій речей Еріугена чи Еріугена зорієнтовує на небесний. Глобальне співтовариство контролюється церквою. Джерелом влади на землі є премудрість Всевишнього. Діалектика за Еріугеною – божественне мистецтво. Люди не виробляють діалектику,
а відкривають її як інструмент пізнання. Як інструмент пізнання реальності та сходження до Бога. Ерій Увгена ставиться до релігії та філософії як до форм духовного освоєння світу. Істинна філософія – не що інше, як релігія, а істинна релігія – правдива філософія. Ніхто не підіймається до неба інакше, як через філософію. Проблема людини розглядалася Ерій Увгеною в контексті біблійного сюжету про її створення та гріхопадіння. Перша людина була створена за образом і подобою Бога. Вона була ідеальна, тобто знаходилась у божественному слові, яке Ерій Увгена розглядав як рай, в якому перебували Адам та Єва. Першоствореній людині матеріальне тіло було невластиве. Матеріальне тіло перші люди отримали за гріхопадіння в якості покарання. Сутність людини – її душа, тіло – її інструмент. Тіло наше, підкреслював Ерій Увгена, тіло наше, але ми не тіло. Проблеми суспільного розвитку за Ерій Увгеною виникають у зв'язку з гріхопадінням перших людей та появою інших людей. Відповідальність за труднощі суспільного розвитку покладається на саму людину. Аксіологічні уподобання Ерію Увгени пов'язані з Богом, його мудрістю та милосердям. Філософ схилявся до пантеїстичної моделі Всесвіту, коли говорив, що все перебуває в Богові, а Бог в усьому. Праксіологічні орієнтації Ерія Увгени на боці церкви як храму Божого на землі. Хоча пантеїстичні його погляди та переконання церква не приймала, засуджувала Ерія Увгена як єретика. Наступним філософом епохи середньовічної схоластики це Абу Наср ібн Мухаммед Аль-Фараби. Роки життя близько 870-950. Отже, народився Аль-Фараби в 870 році біля Фараба, у містечку Васидж, нині територія Казахстану. Він виходець із знатних тюрків. Повне ім'я Абу Наср Мухаммед ібн Мухаммед ібн Тархан ібн Узлагх Аль-Фараби ат-Туркі. Прагнучи пізнавати світ, Аль-Фараби покинув рідні землі. З одних джерел він пішов у юнацтві, а з інших – у віці біля 40 років. Аль-Фараби побував у Багдаді, Харані, Каїрі та інших містах арабського халіфату. Існує свідоцтво про те, що його захоплення науками, що до його захоплення науками Аль-Фараби був суддею. Одного разу друзі віддали йому на збереження книги, серед яких було багато трактатів з Арістотеля.
Аль-Фарабі почав перечитувати ці книги та захопився ними. Аль-Фарабі до приїзду до Багдаду володів тюркською мовою та деякими іншими, але не знав арабської. До кінця життя він оволодів більше ніж 70 мовами. Живучи у Багдаді, Аль-Фарабі почав займатися різноманітними науками, перш за все логікою. Аль-Фарабі углибився у вивчення Арістотеля. Він з легкістю сприймає ідеї та задачі, поставлені великим грекам. Але серед догматичних настроїв богословів виявляється неприязнь до всього мислення Аль-Фарабі, спрямованого на відкриття раціоналістичних шляхів пізнання та пошуку дослідження для людей щастя у земному житті. Зрештою, Аль-Фарабі прийшлося залишити Багдад. Він прямує до Єгипту через Дамаск. Після подорожі Аль-Фарабі повернувся до Дамаску, де прожив до кінця свого життя. Помер він у віці 80 років та був похоронений за стінами Дамаску у Малих Воротах. Кажуть, що молитву за ним на 4 папірусах читав сам правитель. Онтологічні погляди. Аль-Фарабі запропонував онтологічну концепцію, яка складається з 6 понять. Перше – божественний принцип або перша причина. Друге – вторинні причини або небесні сфери. Третє поняття – активний інтелект. Четверте поняття – душа. П'яте поняття – форма. Шосте – абстрактна матерія. В основі онтології Фарабі лежить плотінівське вчення про еманації, витоки різних аспектів буття з єдиного. Перш за все створюються небесні сфери, і всього їх 9 із землею у центрі. У число сфер входять зоряна сфера, орбіти планет і орбіта Місяця. Під орбітою Місяця знаходиться активний розум, котрий є причиною існування земних душ. Рух та взаємодія сфер породжує 4 основних елемента – воду, вогонь, повітря та землю, комбінації котрих створюють тіла. Тіла, згідно Фарабі, це форми та первинна матерія, яка вічна і незалежна від Бога. Першопричина буття. Гносеологічні погляди. Процес пізнання за Аль-Фарабі має 2 ступені. Відчуття та мислення, які відображають різноманітні сторони об'єктів. Перше – їх зовнішні мінливі особливості, акциденції. Друге – субстанції. Теорія пізнання та сенсуалізму Фарабі пов'язані з його вченням про душу, для якої характерні відчуття та мислення. У питанні про смертність або безсмертя душі Фарабі, критикуючи Платона, вважає, що душа не передує тілу, а з'являється та помирає одночасно з ним. Звідси пізнання є не спогад душі про її безтілесне існування –
у світі ейдосів, як говорив Платон. Розумна душа пізнає природу предметів лише на основі показань органів чуття. Методологічні позиції Аль-Фарабі. Засобом пізнання буття за Фарабі служать науки, котрі поділяються на теоретичні, логіка, натуральні дисципліни, метафізика, та практичні, етика і політика. У системі наук перше місце належить логіці. Вона дозволяє відрізнити істинне значення від брехливого та являється основою розуму. Закон протиріччя – основний принцип логіки. Антропологічні погляди. Людина за Аль-Фарабі – це третій вид душі, яка метафізична, розумна. Людина – це індивід, осягаючий світ та діючий у ньому. Соціологічні погляди Аль-Фарабі. Соціальний ідеал, викладений ним у трактаті про погляди мешканців добродіяльного міста. Соціальний ідеал – це суспільство без війн, насилля та рабства, яке було б засновано на дружбі та допомозі один одному. Суспільство, яке б управлялося розумним монархом, тобто філософом. Суспільство у Фарабі поділене на чітко розмежовані верстви, взаємозалежність між якими необхідна для соціальної гармонії. Аксіологічні погляди. Найвища цінність та перша основа виглядає у Фарабі традиційно. Це Аллах. Середина – це ієрархія буття. І кінець – досягнення щастя. Праксіологічні погляди. Аль-Фарабі говорить про те, що людський розум повинен прямувати до єдності з активним розумом. Подібно тому, як ми не можемо бачити предмети, доки вони не освітлені промінням сонця, так само і людський розум без сили, доки не освітлений іскрою активного розуму. Коли досягнута єдність з діяльним розумом, то досягається блаженство. Причому блаженство тут, на землі. Що ж стосується індивідуального безсмертя, то це за Фарабі порожні фантазії. Зробимо деякі висновки по філософському вченню Ері Євгени, а потім Аль-Фарабі. Ері Євгена в дусі схоластики, як мистецтво маніпулювання термінами та поняттями, розглядав чотири рівня буття. Перше – природа, яка не створена, але творить. Друге – природа створена і творяща. Третє – природа створена, але не творяща. І четвертий рівень – природа не створена і не творяща. Друге – в галузі гносеології Ері Євгена дотримується синтезу чуттєвих, раціональних та ірраціональних шляхів принципів форм методів та засобів пізнавальної діяльності. Третє. Ері Євгена вважав, що діалектика – божественне мистецтво. Люди відкривають діалектику в самих речах. Шлях до Бога йде через філософію.
Четверте. Перші люди за Еріугеною не мали матеріального тіла. Матеріальне тіло вони отримали в якості покарання за гріхопадіння. Сутність людини – її душа, а тіло – інструмент душі. В схоластичному дусі Еріугена говорив, що тіло наше, але ми не тіло. П'яте. Страждання людини в суспільному житті пояснюється її гріхопадіння. Шостий висновок. Еріугена схиляється до пантеїстичної моделі Всесвіту, коли говорить, що все перебуває у Богові, а Бог в усьому. Сьомий висновок. Філософське вчення Еріугени було засуджене церквою як єретичне за його пантеїстичні погляди, уявлення та вчення. Далі зробимо деякі висновки до філософського вчення Аль-Фарабі. Отже, філософська спадщина Аль-Фарабі характеризується наступним. Перше. Аль-Фарабі дотримувався принципів Плотіна. Онтологічне вчення Аль-Фарабі ґрунтується на шести поняттях. Божественний принцип, як перша причина, небесні сфери, як вторинні причини, активний інтелект, душа, форма, абстрактна матерія. Другий висновок. Душа людини не передує тілу, а з'являється та помирає разом з ним. Значить, душа не вічна за Аль-Фарабі. Третій висновок. Засобом пізнання буття всього за Фарабі служить наука, котра поділяється на теоретичні та практичні науки. Пріоритет серед наук належить логіці. Четвертий висновок. Людина – це осягаючий та діючий світ. П'ятий висновок. Аль-Фарабі розвивав концепцію ідеального суспільства в дусі платонівського вчення про справедливу державу. Шостий висновок. Першооснова та рушійна сила всього сущого за Аль-Фарабі – Аллах. Він – найвища цінність. Серединна цінність – це ієрархія буття. Третя цінність – це досягнення щастя. Останній висновок. Аль-Фарабі заперечував індивідуальне безсмертя, вважав його порожньою фантазією. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.